80 днів за сонцем. Таку назву має веломандрівка європейськими країнами хмельничан Сергія Толстіхіна та Юлії Мазур. З собою подорож пара бере велоперечіп сонячною панелю. Ми хочемо, щоб наша мандрівка дійсно була зеленою у всіх відношеннях. Зелений транспорт, зеленими маршрутами, зелена енергетика. Хочемо не заряджатися від електроенергії традиційної, лише від енергії сонця. Ми протягом поїздки плануємо заряджати всі наші гаджети лише від енергії сонця і таким чином пропагувати екостиль життя. Спершу велоподорож планувалася на 30 днів, потім на 60, каже Сергій Толстіхін. Згодом чоловік вирішив, потрібно використати шанс максимально, тому з'явилася цифра 80. Ми розбили на три етапи: 10 днів навесні, 10 днів восени і основний етап 60 днів влітку. Вирішити побачити ту частину Європи, яку ми ще не бачили, північну. Тому ми поїдемо Прибалтикою, Скандинавією і так всю Європу обійдемо, навіть завітавши в такі маленькі країни, як Ліхтенштейн, Люксембург. Основною метою подорожі є розширення географії наших мандрів, набуття нового досвіду. У подорожі мандрівники мають на меті дослідити зелені маршрути Європи та запропонувати їх хмельничанам, а ще зустрітися з українською діаспорою та обмінятися досвідом. Ми хочемо знати, як вони там організовуються, можливо, якісь заходи організовують, як вони розвивають українську культуру, мову за кордоном. Розповімо, як ми на місцях тут працюємо, як розвиваємо Україну. І основна третя ціль – це є дослідження стану відновлюваних джерел енергії. Активно мандрувати Сергій Толстіхін почав з 2013 року. Нині у його списку 20 країн, які він об'їхав на велосипеді. Після подорожі 80 днів за сонцем до його списку має додатися ще 20. Велометою нашого життя є навколосвітня подорож на велосипедах. Ми думаємо, що вона займе не менше 3 років, і точно вона буде не найближчі роки, але колись, як прийде час і зірки нам посміхнуться, ми обов'язково це здійснимо. Мандрівники в неділю ввечері їдуть до польського Перемишля, звідки стартує їхня велоподорож. У планах – об'їхати Польщу, Словаччину та Угорщину. Влітку старт запланований з Литви до скандинавських країн. Загальна вартість подорожі за попередніми підрахунками становитиме 5 тисяч євро. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.